Сонячний колектор – це спеціальний прилад, який призначений для нагріву води від сонячного випромінювання. Він складається з рами, рама або каркас, як ще називають. Він може бути або дерев'яний, або алюмінієвий, або металевий. Всередині знаходиться спеціальна трубка, яка називається теплообмінник, в якій проходить вода або спеціальна рідина незамерзаюча. Вони поділяються на два типи. Основні – це сезонний і всесезонний. Тобто, якщо сезонний колектор, він працює тільки там влітку, і поки немає морозів, можна заливати воду, щоб вона не замерзала. Якщо це всесезонний, він працює цілий рік, тоді заливається спеціальна незамерзаюча рідина, яка нагрівається від сонячного випромінювання. Ця вода або рідина подається по спеціальним утепленим трубам, які підводяться до баку з водою. Там називають або бойлер, або акумулююча ємність, або просто бак для гарячої води. Ось такий принцип дії.